Ну розказуй, що у вас тут помінялось. Вікна поставили, бачиш як? Чоловік поставив вікна, гараж там накрили з тієї сторони. Але гараж, то котельня. О, ну котельня, да. Показуй. Бачиш, далі? Тут заложили вже. Ага. Да. Ну що, хто дивився попереднє відео, той бачив, які були руйнації страшні. Здавалося, що тут взагалі не підйомне. Да. Але це ще раз показує, що українці як мурашки. Допомогою. А, тут закрили, да, поки так буде. Тут же вікно було чи ні? Ну, планувалось. То просто заложене на суху. Ага. Сніг не менше задував. Так, що менше задувало, бачиш, щоб туди водою не набиралися панелі. Угу. Да. Ну і так, дах перекрили, ну принаймні воно вже не капає на голову. Так, да, ну це така врем'яночка. Так, да, розумію. Терасу вже почали. Ух ти. Так. Да. Да. Тут вообще ж все було вигоріло як это. Да, ну да. Тут розбирати потім треба, да, буде все одно. Да. Да, це ж буде. Там ще майже половину другого поверху треба розібрати і переложити по новій. Ну, але ж ого, кусок роботи який. Скажи. Та вообще. Ви мурашки. Ну, скажи, там уже заходиш, там вже приміщення. Да. Розуміло, що почистити. Ну да, але все-таки, о, дивіться, бачите? Щоб ви розуміли, тут все ж було, ми коли минулого разу було тут під відкритим небом було. А тут, о, бач, вікна, вікно тепер є, а не було, ми скрізь це вікно бачили тоді машину, і стиралка ця стояла. Двері ще з'явилися. Ну так. На перші дяки, не намокали. Ну, видно, що, звісно, що тут роботи, що роботи. Кладено. Вже ж не вітер, не... Та ну, звісно. Та безумовно. Я щось пам'ятаю, коли так, знаєш, пам'ятаєш, ми з тобою ходили, а воно прямо на голову капало. Водопад. Водопад був, ну так. Да. Бачиш, стіночку переложили, не пам'ятаю, тут я був. Не було нічого ще. То стіну перш заштукатурили, переложили туди. Так, і біля вікна, і не було. А, не було, не було взагалі? Була знесена була. Не було, не було, не було її. Бачиш, вже не пам'ятаю. Ну... На другому зробив, на зиму. Ну, закрили і хорошо. Да. Бач, є куди положити, щоб воно не мокло. Та безумовно. Блін, оці відновлення, я де от буваю. Бо я минулий раз, коли тут був, то знаєш, 10 см льоду і 3 метри снігу. Та я вірю, звісно, ще й сніжиш був. Так, да, сніг таки нападав, ми тут зимовим на вниз, накидались, звісно, багато. Да, ну, видно, що відновлення йде повним ходом. Ну, клас. Де руки є, там є руки, це точно. Ну, сподіваюся, наступного разу прийдемо, вже побачимо. Взагалі все хорошо.